Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Нині Новий рік. Днес радость наповняє серця наші, бо Бог благословив нам завершити старий рік і прийти на нове поле Нового року. Часто ми видимо, як чоловік, котрий хоче орати поле, перед тим ще не орав, а вже тихенько чоло втер і починає роботу. Ми похожі на людей труда. Ми похожі на спортсменів, по-гречески аскетів. Життя православного християнина – це движення, це боротьба проти гріха, страстями і пороками. Это ж борьба того, чтобы не приняты соблазни цього світа. Соблазни должны вийти в мир, но каже Євангеліє, горе тому, через кого не приходять. Но ще сьогодні на тема дуже інтересна, важна і сложна. Тема обрізання Господня як праздник, і вместе з тим виясняється, що Павел нині пише странні слова. Братія, каже Павел, будьте осторожні, щоб ніхто або нікого із вас не прельстили філософіями, казками і тщетною лестію, брехливими правдоподобними словами, по преданню чоловіческому, по стихіям мира, а не по Христу. Яко в том живет всякое исполнение божества тілесно. В Ісусі вся повнота божества пребувала тілесно. Перед нами, согласно Павла Колосянам, стояв Бог. Бог во плоті. Одна із сект, суботническа, отвергає божество Ісуса. Великий, мудрий, но не Бог. Славний, найбільший, но не Бог. І це хитрость сатанінська, бо сам апостол Павел, потім Іоанн вторить йому, хто не вірить, що Ісус Христос прийшов, як Бог, явившися в плоті, а антихристов єсть. Нині підтверджує Павел Колосянам. В Ісусі Христі божество, повнота божества обітала тілесно, тілом. Да буде в ньому ісповнені, котрий є глава всякому началу і власти. В ньому ви були обрізані, ви, християни, були в Ісусі обрізані, но обрізанням не рукотворенним, не руками. А чим же? А в совлеченні зняття тіла гріховного плоті, в обрізанні Христові, ми спогреблись в крещенні з Ним у смерть, в ньому же і совостались ми вірою, дійством Бога, воскрешившого із мертвих. В другому місці Павел скаже, що ми теж християни обрізані, но обрізані обрізанням нерукотворенним, обрізанням серця. Сьогодні обрізання Христа Ісуса, який підчинився земним законам, тим законам, яким повелів Мойсей. Но християни нині теж обрізані, но в крещенні, а іменно крещення наше, уже не то кровне, не треба різати тіло, а просто 3 рази войти у води Іорданської святої води, щоб після 3-го вхождення в воду вийти з води новим чоловіком, християнином. Вот чому сьогодні для нас так важно порозуміти. Крещення во ім'я Ісуса Христа є то саме похоже, древнє ветхозаветне обрізання, но вже не ножом, не ножицями, не лезвіями, а Духом Святим обрізання серця.
Ну от удивительно, що в Старому Завіті діточок вели на обрізання. На 8-й день хлопчикам обрізали крайню плоть і не звідали дитинку, ти розумієш, що з тобою роблять? Приходили, крайню плоть обрізали. То була болезненна акція, зачастую діти температурили, а могли й повмирати. Всякое було. Но хто із старозавітних людей казав: Господи, так сознання не мають, нащо їх обрізати? Дочекаємо 14 чи 18 років, треба їх обрізати. Ніхто не казав. У Старому Завіті всі розуміли, обрізання – це акт божественного ізбрання. Хто обрізаний, принадлежить Божому ізбраному народу. Сьогодні ми теж розуміємо, хто хрещений во ім'я Ісуса Христа, є принадлежащим Божому народу. Ми походимо на всіх людей, і на невіруючих, і на некрещених. Но з тою різницею, що ми з вами вибраний народ, ізбраний народ, відділений народ для того, щоб нам прийняти участь в життя в Царстві Божієм. Туди ми вертаємося, звідки нас виставили колись через гріх Адама і Єви. І так Бог благословив нам сьогодні увидіти, що наше православне крещення дитинки на 8-й або після 8-го дня є основательним. Если такое болезненное обрезание на 8-й день было понятным, и никто с тем не спорил, то почему в Новому Завете некие секты или часть сект вдруг сказали: а діти не можеш крестити, бо вони ще маленькі, а вони ніч не розуміють. Що значить не розуміють? Псалмопевець каже в одному з псалмів, що з самого чрева Бог і збирає людей для служення. І Йоанн був ізбраний креститель від самого чрева матері. Святі були ізбрані, преподобний Сергій Радонежський. Но, каже тот же псалмопевець, від самого чрева матері отступили нечестивці. От самого чрева матері вже заблуждаються, говоря лож. Господи, як розуміти слова псалмопевця? А прямо розуміти. Генетично вже би сьогодні сказали многі люди і лікарі, що у чоловікові генетично вже в чреві матері заложені всі будущі дані чоловіка. Бог і збирає нас від чрева матері на служення. Ілі наоборот, уже зав'язалося малоє в чреві, а вже противиться Богу. І вже від чрева матері вже злобствує, сопротивляється всьому. Но войдя в этот мир, приймає крещення, кожна дитинка по вірі батьків і по заступничеству крестних, як ходатаїв, церква крестить младенців. Уже з самого моменту маленького відсікає їх від первородного гріха, відсікає, обрізає їм серце від гріха і вводить їх у число дітей ізбраних Божих. І так, наше крещення – такий великий дар Божий, чудесно є із чудесних діянь Божих. Щоб стати християнином, треба прийняти вірою в Ісуса Христа, пройти крещення, як каже апостол Павел в посланні своєму, що пройти баню паки битія. Паки, значить, в будущому. Баню життя вічного. Баня, котра приводить нас у життя вічне, крещення в ім'я Ісуса Христа. У діяннях апостольських читаємо, що Філіп об'яснив одному каженнику ефіопському, що то є, що мав у виду в древності пророк. І коли підійшли до води, то сказав тот євнух Філіпові: от то й вода, що нам мішає креститися? І тоді
Сказав Філіп: віруєш в Ісуса Христа, як Сина Божого, як Месію, посланого з неба? Вірую, сходами. І крестився євнух, а Філіп одійшов. І так уже в древності було ясно: водное крещення, не простое омиття тіла, а невидимо для наших очей, омиття душі і обрізання серця. То есть ми теж всі християни обрізані, но не руками, не ножицями, ножом, а Духом Святим обрізані від первородного гріха, як некого пупка гріховного для Царства Божого. Безумовно, всі крещені – наслідники Царства Божого. Но якщо чоловік і так прийняв крещення, но при житті не пройшов добре воспитання, або сам воспротивився волі Божої, одійшов від Бога, уви, він Царства Божого не наслідує, тому що ізбрав собі це сам. І ще одно важливо розуміти, що навіть якщо у дитинстві були правильно, православно діти крещені, а в життю потім якось по причинам відступили, но пізніше осознали, що цей світ брехливий, надурив їх, обманув їх, вернулися в церкву, їм не треба креститися ще раз. Вони через покаяння вертаються у число дітей, ізбраних для Царства Божого. Іменно ці діти, ми з вами, котрих Бог ізбрав для Царства Божого. І нині на Новий рік ми кажемо: Господи, благослови нам крещеним во ім'я Ісуса Христа, принадлежащим канонічній православній церкві українській, де наш головний митрополит Онуфрій, котрий веде нас правильною євангельською стезею, щоб ми, переборовши всі приманки, в новому році держалися стійко, розуміючи, що якщо ми устоїмо, значить ми діти Божі і наслідники Царства Божого. І якщо нас вимане сатана, ну що ж, на страшному суді будеш гірко плакати, чому ти був серед ізбраних, вже можна було радуватися, а ти повірив приманкам. Може бути, і тяжко нам приводити приклад сімейний, але він деколи показовий. Якщо жінку обманщики приманюють, щоб вона покинула свою сім'ю і пішла у блуд далі, то для неї много стоїть на виборі. Якщо вона приймає рішення лишити свою сім'ю, вона предатель, вона злочинець, і Царства Божого не може наслідувати. Но та, котру многі іспитання потерпіла, на неї нападали многі іскушення, соблазни, а вона видержала все. Вона стає сильніша во 100 крат, будучи іспитаною гріхами в всьому світі і мерзостю всього світа, від котрої вона одійшла, поістину вона настояща жена. Наша душа ведь теж красива невеста. Святі отці кажуть, наша душа дуже красива. Якщо ви подивитися на неї, то ту красу, яку Бог создав, ми би удивлялися способностям Божим сотворити таке красиве чудо. Но наша проблема, ми свою невесту, одіту в красиве біленькое плаття, часто каляємо у грязь, п'ятна накладемо. І вже люди не дивляться на лице красивої невести, а дивляться, які там п'ятна страшні на платьові. Це образ грішника цього світа. Зачастую і лиця не видно грішника, а видно його діла злі. І так страшно виглядить грішник цього світа, навіть якщо б назвався великим патріотом, таким великим славним героєм. Слова ніч не міняють, якщо в душі гниль. Можемо ми хвалити мертвого чоловіка, якийсь великий борець дораз встане і будеся боксувати. Не встане. Мертвий. Він уже і похвали не восприймає.
Якщо чоловік мертвий духовно, можуть його хвалити, можуть йому кролики по телевізору давати, все одно він мертвець, безчувственний, бездарний, безплодний. А ще найстрашніше, будучи зловредним, захоче бити дітей Божиїх. Оказується, злочинцям, як вияснялося деколи на судах, злочинці не тільки їм треба було грабити чоловіка, як прийти і посміхуватися над людьми, як і збивати людей. Вони в тому садизмі чувствують радость. Но невидимі безбожники або безбожні чиновники теж у чувстві садизма приймають закони проти дітей Божиїх. Їм все то любить, а їм все то видиш, то красно, так інтересно. А вони ведь не можуть осознати, що це не просто злочини. Це злочини, за які і на земним законам, і по небесним ніколи не буде прощення. Іменно на Новий рік ми кажемо, Господи, ми то все перебили, пережили. Да, частинка наших людей, як і многих людей, ослаблені вірою, котрі не постяться, не моляться, не сповідаються, не причащаються. Вони як простенькі, слабенькі, вижиті лимони, красавець лимон, без сока. Такі нині тисячі людей нецерковних. Так от такі люди, лимони без сока, що собі рішили? На лимон наклеїти без сока, написати красний алжирський лимон із соком. Сока не є, а зверху наклеєний Томас. Не міняє нічого наклейка, якщо у лимоні або в апельсині не є сока. Можеш ти наклеювати собі хоч 2 Томаси на чоло, якщо в душі не є життя, якщо ти не принадлежиш Божому ізбранному народу, то можеш ти хвалитися поза межами лікарні, що ти лікуєшся, але ти не в лікарні. І лікар до тебе не має доступу. Ти вискочив, ти втік, ти хворий, ти за межами церкви, за межами лікарні. І тоді лікар уже шкодує тебе. Ну що зробить? Ми теж нині шкодуємо, що нині маса людей. А ми говоримо, до церкви не ходять і не ходили, не будуть ходити, просто не будуть, тому що не будуть. Ну їм треба Томас, їм треба індульгенцію, як би то вони могли собі своє безбожіє прикрити красними словами. Такі думки нас накривають на Новий рік. А Господи, а ми то все пережили. Такі люди так красно брешуть, таку правду говорять, або правдоподобні слова кажуть, що маса людей повірила, но тверді не повірили. Якщо жінку соблазняє блудник і малює її в золоті гори, які буде вести на моря, на віддихи, і вона може на одно мгновення подумати, але потім раз скаже, Господи, ну ведь кінець такої приманки, смерть духовна, потеря сім'ї, друзів, знайомих, на кінець потеря Бога. Не хочу. І відсікає, і остається у сім'ї. Наші люди, і із 90 єпископів лише 2 єпископи, Олександр і Вінницький Симеон, покусилися і одійшли. Но як наша церква порозумно зробила? Многі сказали, треба було їх давно відсічи, дати анафемі. Ні, церква по-другому сказала, Господи, ми шкодуємо, що вони відпали з нашої сім'ї. Ми будемо чекати їх покаяння, щоб вони на страшному суді не казали, що ми хотіли розкаяти, але нас так відсікли, що вже ми не могли вернутися. Ні, церква всім грішникам залишає мости покаяння. Тому наш пост і молитва, наша сповідь і причастя – це чудо з чудес. Як святі отці кажуть, коли чоловік став грішником, будучи крещеним, відпадає від церкви як ворог, як страшний ворог. Но коли прийде в храм Божий і покається, йому не треба ще раз хреститися. Просто сповідь становиться йому
крещенським покаянням, і він приходить знову до чаші. Вот почему так важно дітям бути крещенним вовремя. По благословенню, як у Старому Завіті на 8-й день обрізали, так у Новому Завіті на 8-й день крестили у воді. Повторюся, там на 8-й день різали, боліло дитинку, ніхто не сумнівався. В Новому Завіті сектантися засумнівали, бо дитинка не має сознання. Так в очреві матері вже має сознання. Так в очреві матері вже направлення вектора духовності має. А коли родиться дитинка, хто оті радості пережив, коли в наших очах дитинка возростає, і чудо день з днем відкривається і росте нова лічність. Скільки раз поклонники тої версії, що чоловік приходить від обезьяни, брали обезьянку в сім'ю, завивали обезьяну, точно так, як дитину, у пеленки, подв'язували там і подгузники, співали їм колибельні пісні. На очах мавпася вставала мавпою, а на очах дитинка росла, і мати і батьком радувалися першим красивим звукам, першим красивим словам, і потім пізніше талантами і здібностями дитини. Ну а мавпа хоті вили, завивали, співали пісні у клітку і десь там, або в ліс пущали. Що це значить? Ведь маса людей повірили в цю версію. Почому? Як казав наш владика, тому що весь світ такий страшно гріховний, щоб не було, що він такий противний, мерзкий. Та ми происходимо обезьяни, та ми маленько ліпше до обезьяни. Ну, як сказав владика, навіть порівняно з Адамом, чоловіком, котрий согрішив, но потім подвигом молитви і всю історію людство прийшло до Христа, в розкаянні прийняло Ісуса, і нині ми свідчимо, Бог явився в плоті, оправдався в дусі, проповіданий пророками, прийнятий вірою нами. І потім вознісся там, звідки прийшов, вознісся у славі на небо. І ми сьогодні радуємося, що взирає на 8-й день обрізання Господнє, сьогодні кажемо: Господи, благодаримо Тебе, що ми, будучи обрізані духовно в таїнстві хрещення, являємо собою велику благодатну сім'ю, котру Бог закликає наслідувати Царство Божоє. Шкодуємо тих людей, котрі відпали, но розуміємо, що наші молитви много можуть спасти людей. І того заблудшого єпископа Олександра, і того вінницького Симеона, якого, коли прийшов у свій собор, весь народ го лишив та перевділи у плаття такої чиновників і бюджетників та привели мало в собор, аби було ту ганьбу не пережив, що його народ покинув. Що народ не розуміється у вірі? Розуміється. Чиновники просто не знають. І є така інформація, що учительок привели йому до церкви. Господи, як їх усе использували і тоді в старі часи, і нині. Ми твердо держимося мнення. Віра в Бога, свободний вибор наш. Боже, поможи нам і в Новому Завіті, і в Новому році всегда держатися віри православної, церковної, канонічної, де митрополит Онуфрій, наш благодатний митрополит, держатися сім'ї нашої церковної, бо так поступаючи, ми тут на землі діти Божі, котрих тяжко буде скинути, звернути, збалити до землі. Тут на місці в Церкві Христовій Бог нам поможе через покаяння і через причащення духовно рости, а у вічності разом зо святими і святим Василієм Великим, не високим, а великим, зможемо наслідувати Царство Божоє, в якое попадуть люди великі. Не високі, а великі, великі ділами, вірою, любов'ю, до чого і нас у новому році призиває Спаситель Господь. Христос рождається, славіте Його! Со страхом Божиим